Вітаю вас, шановні глядачі, в четвертому сезоні нашої молодіжної програми «Контакт Next Gen». Я ваша ведуча Олександра Голик. Сьогодні помандруємо з вами у світ казки з Тарасиком Назарком, який приготував чудові розповіді про козаків. Громада Ошави під керівництвом Української місцевої школи Івана Франка посадила 30 дерев в рамках українського проєкту «Озеленення планети», який в Канаді очолює Надія Яшан. І ми подивимося сьогодні, як це відбувалося. А спочатку хочемо познайомити вас із чудовою молодіжною музичною групою «Хлопці з міста», які забавляли публіку на 25-му цьогорічному українському фестивалі на Блурі. Ми є «Хлопці з міста» з правого боку на електричній гітарі Дам'ян Кліш. На скрипці наш талантовитий Тарас Купер. На бас-гітарі пан Орест Білий. На перкусіях, на бубнах в нас грає Лук Пастушок. Головний вокал Марко Кобеляк. Мене звати Борис Бродюк, я на піано. Разом ми, хлопці з міста, і до вас граємо сьогодні вечір. Чи ви готові? Хлопці, ви тільки що відіграли чудовий на фестивалі чудові ваші виступи. Ваша група називається «Хлопці з міста». Так, так. І публіка тут бавилася, танцювали під сценою, кричали, співали, махали руками. Розкажіть, будь ласка, про вашу групу і спочатку всі представтеся. Мене звати Марко Кобеляк, головний вокал. Лука Пастушок. Борис Бродюк на фортепіано. Дем'ян Кліш на гітарі. Орес Білий на бас-гітарі. Купер Тарас, скопай. Дуже приємно. То розкажіть, будь ласка, про вашу групу. Хто буде говорити? Я можу розказувати. Хлопці з міста, ми всі з Торонто, тому ми, наша назва «Хлопці з міста», а не з села. граємо вже на фестивалях і на весіллях понад 7 років. Зачали ми з студентськими клубами на забавах і тепер граємо на великих сценах Blur Festival. І дуже-дуже нам приємно, що ви нас запросили. І далі будемо грати і творити нові пісні для вас. Дякую всі, що нас зустрічали тут на Блурі нарешті. Дуже гарно всіх бачити. Це оригінальна пісня. Хлопці з міста називається «Файна дівка». Що найліпша медицина? Це файна дівка. А ще краще нехай буде українка. Раз! Я так розумію, що ваш вокаліст втік в Монреаль.
втік. Я втік там. Ми його взяли. Так. Що ви його тепер будете робити без нього? Не знаємо. Знаєте що, ми може до нього прийдемо раз, знаєш. Він до нас прийшов, може матеріал нас запросити. Хто знає? Дуже велика українська громада. І вони нас також люблять. Репертуар. Репертуар. Ми вибираємо пісні, котрі традиційні українські пісні, але даємо наш модерний вплив. Хочемо, щоб люди танцювали і співали разом з нами. То цю енергію кожен з нас, кожен з хлопців додає зі свого репертуару. І вибираємо пісні такі, котрі інші ансамблі не грають, щоб було унікальне. І через це людям подобається, і через це маємо велику публіку таку. Я розумію, що ви недавно записали альбом. Як він називається? Альбом називається Compact Disc. І ми вже випустили ці пісні, 10 пісні на Spotify, на Apple Music, на YouTube. Але світа не треба, світа не треба. І дякуємо. Знаєш, що випускаємо CD. Так, Compact Disc за пару тижнів, це вересні, випускаємо. І хочемо, щоб всі підтримували нас через ці пісні. Добре, то де можна знайти, купити той диск, замовити, слухати? Підходьте до нас, поки що будемо роздавати персонально, але включимо на веб-сайт, котрий будемо працювати, і через Facebook. Через Facebook буде саме ліпше. Тоді кажіть, як називається ваша сторінка на Facebook, на Instagram, на YouTube? На Facebook і на YouTube «Хлопці з міста». Це по-англійськи це буде HLOPTSI. ZMISTA. І на інстаграмі X3M_Zabava. Окей, дуже дякую, хлопці з міста, і бажаю вам успіхів у вашій музиці. Давай! Героям слава! Сьогодні помандруємо з вами у світ казки з Тарасиком Назарком, який приготував чудові розповіді про козаків. Мандру світ книги з Тарасом Назарком. Добре.
радий зустрічі з вами. І не даремно я розпочав нашу зустріч козацькою піснею «Гей там на горі січ іде». Бо і казка наша сьогодні про пригоду козацьку зі справжнім другом вірним коником, ворожим противником та козацькою знахідкою. А трапилася ця пригода з маленьким хлопчиком Івасем. Герем книжечки «Зварі тобі борщику», до яких увійшли дуже цікаві та смачні казочки, автором яких є сучасна українська письменниця Зірка Мензатюк. Зібрався Івась козакувати. Сонячний чин стали йому рушницею і гаківницею, з гарбуза зробився вірний коник. Раптом засурмила дзвінка сурма. Олеся подумала, що то за кукурікав півень, бо вона на козацьких справах не зналася. Зате Івась збагнув відразу, пора вирушати у великий луг. Посідав коня свого вірного і прощай, домівку. Щойно виїхав, як зустрілась йому сила ворожа, злюча-жалюча крупива. Далі задистрав шершень гусючий, то розвідник ворожий. Зашипів, загілкотів, крильми залопотів ворог-гусак. Івась не злякався, замахав на нього соняшничиною, той неприятель і відступив. Заїхав Івась у великий луг, септо малинник, та й натрапив на знахідку козацьку. Яйце-райце, таке як у касті, ох і скарбів у ньому. Ота овець, череда курів, пара коней баских, як змії, та красуня царівна. Принісся додому, та й розбив, а в яйці і лоб та жовток, та й нема більш нічого. Смажила мама яєчню на маслі зі сметаною, свіжою зеленню притрусила, справжня гетьманська яєчня. Такої гетьман юби. Яєчня непроста, яєчня золота. Їж її, Іване, то виберся у гетьмане. Івась пообідав, подякував мамі, тоді закинув на перечершницю гаківницю, осідав свого гарбузового коника та й знову поїхав у малинник. Все то великий луг. Бо тепер він не абихто, бо тепер він славний козак. Скоро стане сотником, потім полковником, а там, гляди, уже й гетьман. А от ще одна неабияка пригода трапилася з відважним героєм вірша «Їде вояк Маркяний» з фольклорних записів видатної української письменниці Олени Пчілки. «Їде вояк Маркяний, коник буряковий, кожушина горіхова, жупан лопуховий, пістолети з качана, кулі з бараболі, а шабелька з пастернаку, стремена з квасолі. Їде, їде, вояченько, під ним коник скаче, надибали його свині, злізай, новояче. Він вихопив пістолета, став свиней стріляти. Свині кулі похапали, нічим воювати. Він вихопив шаблину, став свиней рубати. Свині шабельку погризли, нічим воювати. Зачинає воїна з коника злізати. Зачинає кулаками свиней воювати. Так їх дуться, так їх бук. Тими кулаками котилося свинське військо дори ногами. Отакий то вояченько, жупан лопуховий, кожушина горіхова, коник буряковий. Дякую за увагу, до нових зустрічей, читаємо разом! Громада Варшави під керівництвом Української місцевої школи Івана Франка
посадила 30 дерев в рамках українського проєкту «Озеленення планети», який в Канаді очолює Надія Яшан. І ми подивимося сьогодні, як це відбувалося. Доброго дня, Україну і всі країни світу, які вирішили підтримати проект Greening of the Planet. Ми сьогодні висаджуємо дерева в Ошеві, де зібралися українці, щоб підтримати цей проект, і висадили сьогодні 30 дерев. Може, ти хочеш мою меншу? Йому так добре, бачиш, пані Зені, це роженеш. Окей, і так ручками. Дивіш, як пані Зеня робить. Так, о, і ще треба принести землі, щоб тут було більше. City of Oshawa has provided these 30 saplings. They are native species. Thank you. Our pleasure. So these are all native species. So basically any forest in Oshawa you go into, you'll likely find most of these in any stand, with the exception of some Colorado blue spruce. Done. You're finished? Yeah. Wow, good job. Let's see your tree. Show me your tree. This one right here? Yeah. Very nice. Біля мене знаходиться пані Катерина, яка є нашим партнером, вона є директором суботньої школи, української суботньої школи, що важливо, в місті Ошева. І ця суботня школа фактично перша підтримала наш проект. І сьогодні я хочу подякувати, пані Катерина, вам за те, що ви підтримали. Скажіть, чому ви підтримали нас? Пані Надія, неможливо було не підтримати ваш проект. Цей проект об'єднує людей. Він дозволяє нам не тільки гуртуватися, знайомитися, а також і прекрасно підтримати нашу планету, озеленити її. І цим сказати про свою громаду на цілу Ошаву і на цілу GTA, Great Toronto Area. Так що дуже просимо приєднатися до таких прекрасних ініціатив. І наша школа імені Івана Франка в Ошаві дуже з задоволенням вас підтримує. І буде підтримувати надалі з такими ініціативами. Дякуємо пані Катерині, дякуємо всім, хто сьогодні з нами, і дякуємо всім, хто в цілому світі сьогодні підтримує такий дуже важливий проект. Озеленюємо планету, продовжуємо життя на планеті, ну і прославляємо нашу Україну, тому що всюди ми говоримо, що це проект іде з України. Це український проект, який об'єднав дуже багато країн світу. Слава Україні! Героям слава! Заведеннями кардинала. Рідна школа «Унасанта Захід» пропонує стипендії для учнів. Основними критеріями відбору претендентів на здобуття щорічної стипендії імені Ірини Кравець є успішність учнівської, навчальної та волонтерської діяльності. Стипендію можуть отримати лише учні-матуранти 11 класу рідної школи філії «Уно Торонто Захід», які провчилися у навчальному закладі не менше 4 років. Українська рідна школа «Оквел» запрошує учнів на реєстрацію на наступний навчальний рік. Приймаються учні від садочку до 8 класу і також кредитні курси від 9 до 12 класів. Школа ставить за мету створити цікаву позитивну атмосферу для вивчення української мови та пізнання культури і традицій, де учні розвивають вміння і навички письма, читання та розмовної мови. Додаткові заняття, танці, гри на бандура та мистецтво. За інформацією звертайтеся на веб-сайт школи і також за телефоном 416-897-6931 або по імейлу info@oakvillerydnashkola.ca. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на літературний вебінар про книжку мемуарів автора із Нової Зеландії Марії Криховець «Через вогонь та над водою». Вебінар відбудеться із видавцем книги Наталією Пошивайло-Таулер з Австралії. Долучайтеся на платформі Zoom 7 листопада о 1 годині пополудні. За інформацією та для реєстрації пишіть імейл на info@kunftgallery.com.
65-ліття Української спілки образотворчих митців Канади відзначатиметься виставкою, присвяченою до 150-ліття дня народження Лесі Українки. Виставка триватиме у Кунфі від 7 до 28 листопада. Відкриття в неділю 7 листопада о 3 годині пополудні. За інформацією, звертайтеся до галереї Кунф. Інститут Святого Володимира пропонує курс української мови для дорослих. Курс пропонується на трьох рівнях – Beginner, Intermediate and Advanced Ukrainian by Skype. Курс триватиме від середини вересня до середини грудня. Ціна курсу – $330. За інформацією, звертайтеся на svi@stvladimir.ca або телефоном 416-923-3318. Конгрес українців Канади розпочав освітню кампанію Interment Education Campaign. Щоб більше дізнатися про ці історичні події під час Першої світової війни, звертайтеся на веб-сайт конгресу ucc.ca. Українські працівники літератури для дітей та молоді імені Леоніда Глібова з нагоди 75-ї річниці готують захоплюючу ілюстровану пропам'ятну книгу і звертаються до громади допомогти здійснити їм цей труд серця. Пошукуються унікальні архівні матеріали, пов'язані із публікаціями та подіями українських працівників літератури для дітей та молоді протягом останніх 7,5 десятиліть. Це можуть бути фотографії, відеозаписи, програмки, листів, газетні статті та рідкісні копії їхніх видань. Зокрема, пошукуються бюлетені «Ми і наші діти» числа від 1 до 6, 9, 11 та 12. Відскановані або цифрові матеріали можна посилати на адресу, подану на екрані. Якщо у вас є фізичні архіви, якими ви б хотіли поділитися, зв'яжіться із організацією через електронну адресу. Після їх прийняття фізичні архіви будуть передані на зберігання до Українсько-канадського дослідчо-документаційного центру або повернені до вас назад. Наша програма надійшла до кінця. Дякуємо за вашу увагу. В наступних програмах ви побачите новий випуск кухарського ковпачка з Марком Дзяликом. А також побачите інтерв'ю із кримською виконавицею Юлією Качулею. Мене звати Олександра Голик. До зустрічі через тиждень. Listen.